У ці троє безпритульних, яких у Павлограді побили двоє студентів, померли. Інформацію надав хірург лікарні, куди одразу направили усіх постраждалих. Перший із понівечених помер одразу. Життя останньої жертви побоїв обірвалося 2 дні тому. Тим часом нападники зараз утримуються під вартою без права застави. Вони – студенти. Більш того, один з молодиків має впливового батька, який працює суддею Дніпропетровського юрівського суду. В університеті, де за останніми даними навчався хлопець, повідомили, що його нібито відрахували за кілька тижнів до побиття за пропуски занять і погану поведінку. Нагадаю, що жорстока історія розігралася в Павлограді більше 2 тижнів тому. Тоді заради розваги двоє хлопців під виглядом працівників поліції стали присікуватися до людей, які живуть на вулиці. За вигаданою історією вони винувачували безхатьків у крадіжці телефону. Однак нелюдська забава дуже швидко переросла в побоїще. Двоє студентів до смерті забили 3 безпритульних.